через затримку допомоги для України від Сполучених Штатів виникла певна так звана фінансова прогалина. Її здатні заповнити країни Європейського Союзу. Про це повідомляє CNN. Зазначається, що в разі, якщо буде війна на виснаження, то в України та наших партнерів є значно більше шансів протриматися, ніж у Росії. Про це, зокрема, свідчать цифри. Так, Світовий банк повідомив про те, що ВВП Росії становить 2,24 трильйони доларів, в той час як в країн Європейського Союзу ця цифра сягає 16,75 трильйонів доларів. Євро, перепрошую. Найбільша складність в цьому випадку стосується того, що Європейський Союз складається із 27 країн, і необхідна саме політична воля для кожної з них для того, аби підтримати Україну. При цьому журналісти медіа відзначають, що за період повномасштабного вторгнення мислення багатьох європейських політиків воно значно змінилося. І це саме та точка, в якій європейське мислення може піти одним із двох шляхів. Переконатися, що Україна переможе Росію заради всього континенту, або запитати, а яке це має відношення до нас? Так, Європа може заповнити прогалину, залишену США, і в деяких аспектах намагається це зробити. Але все залежить від того, чи зможуть найбільші союзники України в Європі продовжувати вигравати суперечку. Ну і я нагадаю, що напередодні в Сполучених Штатах в Конгресі вже підтримали бюджет Сполучених Штатів. На дві частини його розділили. Перша була ухвалена ще 8 березня, нині це друга частина бюджету. І зараз конгресмени пішли на перерву, яка закінчиться 9 квітня. 9-10 квітня можуть розглянути, зокрема, і пакет підтримки для України, Ізраїлю і Тайваню. Загальною сумою він 95 мільярдів доларів. Для України там передбачено 60 мільярдів. Ну і сподіваємося, що таке рішення буде ухвалене, тому що насправді зараз Майк Джонсон, спікер Конгресу, він не виносить цей пакет підтримки попри голосування в Сенаті. Попри підтримку в Сенаті, він не виносить цей пакет на голосування у Палаті представників. Говорить про те, що є альтернативні варіанти. В якості альтернативних варіантів Джонсон пропонує, зокрема, і позику для України. І от з цієї позики нібито може надаватися військова допомога для України. Багато конгресменів нині зазначають, що ось ця позика, вона зараз не посильна для України, тому що наша країна знаходиться зараз в стадії гарячої війни, гарячого протистояння, і у нас, направду, немає додаткових ресурсів для того, аби їх витрачати на озброєння. Насправді, якщо все-таки така необхідність буде, звичайно, що озброєння нам в першу чергу необхідне, і ми таки знайдемо кошти на нього. Але все ж таки нині розраховуємо на те, що Сполучені Штати ухвалять ось цей пакет підтримки на 60 мільярдів доларів. І велика вірогідність цього є насправді, тому що сенатори зараз вже в такій, знаєте, позиції напруженій досить. Напруженість дійшла якогось певного піку, тому що зараз в Палаті представників ініціювали відставку, зокрема, спікера Джонсона. Про це пише видання і The Hill, і це зробила, на секундочку собі уявіть, це зробила представниця ось саме трампівського крила в республіканській партії Марджорі Тейлор Грін, ініціювала відставку свого ж таки спікера-однопартійця. І попри те, що її дуже багато просили цього не робити, дуже багато сенаторів просили цього не робити, республіканці, вона таки внесла ось цю резолюцію, і дійсно Майк Джонсон зараз знаходиться, ну, в такій хиткій, скажімо, позиції, тобто він або має винести цей законопроєкт на голосування, або дійсно може втратити свою посаду. І це насправді одна із тих причин, чому Майк Джонсон так довго не виносив ось цей пакет на голосування. Про це і не тільки говоримо, просто зараз із нашим наступним гостем до нашого ефіру долучається Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас, радий бачити, чути, і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм, пане Олексію, я дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, ось зараз Сполучені Штати вагаються все ж таки з допомогою для України, з ухваленням ось цієї допомоги. В той же час в ЄС намагаються ухвалити, звичайно, що це зовсім різні абсолютно суми, які навіть приблизно десь не в одній категорії, але тим не менше ЄС зараз намагається не зволікати з передачею ось цього прибутку від заморожених російських активів. Розглядають зараз це європарламентарі. Чи дійсно ми можемо отримати ось цей перший транш вже в липні цього року, так як про це заявляла, зокрема, і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн? І взагалі, які нині перспективи передання цих прибутків з огляду на неготовність деяких європейських країн передавати кошти, зокрема, і на придбання зброї? Я маю на увазі Австрію. Ну, ви закрутили досить крутий клубок. Давайте будемо геополітичні, будемо його потихеньку розплутувати. Перш за все, по замороженим активам. Більшість цих заморожених активів, я нагадаю нашим шановним глядачам, знаходиться саме в Бельгії. І от якраз Бельгія, заходячись на постійні комунікації з нами, з українською стороною, уже разом з Данією, якщо я не помиляюся, вони вже почали прямо раніше передавати цільово Україні по запитам те, що було необхідно. Так, це не була військова складова, це була здебільшого гуманітарна. Але саме ці країни, до речі, були такими драйверами масштабування цих рішень на рівні Європейського Союзу. А от тут уже починається, направду, така ціла детективна історія. Коли європейці зрозуміли, що в принципі вони зможуть дійсно використовувати відсотки від цих заморожених активів і на закупівлю того, що необхідно Україні, в тому числі на військову компоненту, враховуючи, скажімо так, що на території Європейського Союзу знаходиться там 2/3 всіх заморожених активів, мабуть, хтось із них там розумний підкинув ідею, а дивіться, нам же потрібно власне ВПК розкручувати. Я нагадаю, що за рішенням Єврокомісії, відповідно, направлено на Єврораду, на наступний, точніше на цей 24-й рік, на підтримку ВПК Європейського Союзу направлено лише 1,6 мільярда євро. Погодьтесь, ця сума дуже скромна. А уявіть, від 3 до 5 мільярдів євро можуть дати відсотки від заморожених активів Російської Федерації.